У Харкові біля однієї з аптек стався вибух. Постраждала жінка 53 років та її 5-річний онук. Зараз вони у лікарні. Прогриміло у 9:30 ранку на вулиці Клочківській. Свідки розповіли, що перед цим біля дверей закладу хтось залишив пакунок. Коли жінка його відкрила, пролунав вибух. Тепер на місці працюють слідчі і вибухотехніки. Поїхала туди і наша знімальна група, тож більше інформації дивіться у наступних випусках новин.